До студії «Нового дня» завітав інструктор Миколаївської зразкової автошколи Федір Бартусенко. Вітаємо вас! Вітаємо! Що ж, ми почули коментарі від миколаївців, яке у них ставлення до жінок-водіїв. Тепер хотілося б від вас, як від чоловіка, від інструктора, яке у вас ставлення до жінок за кермом? Я более около 40 лет работаю уже инструктором практического обучения вождения в Николаевской образцовой автошколе ОСО, Общества действия обороны Украины. Ну, за это время выпустил где-то 1500 водителей. Да. Ну, где-то 75% как минимум это женщины. Вы знаете, говорят, на дороге нет мальчиков и девочек, водители однополые. Поэтому вот женщинам отношусь нормально, понимаете? Женщины более внимательные, более сосредоточенные, более ответственные. Поэтому с ними работать, ну, может быть, и сложнее, и с другой стороны, и проще. А щодо того, як сказали, стресостійкість, що жінки до стресу більше вразливі? Вразливі, да. Ну, ви знаєте, водителі не рождаються, а становляться. Поэтому... Поэтому это самое. Как говорят, и зайца можно научить курить. Ну, поэтому бывает и сложнее, бывает попроще. Ну, учиться никогда не поздно. Но чем раньше, тем лучше. Поэтому до 25 лет это, конечно, проще. После 30 сложнее и так далее и тому подобное. Поэтому все надо делать вовремя. Но хотя мы приходят разные контингенты и под 50, и за 60 лет. Поэтому каждому свой подход. Индивидуально, ну, кому больше нужно дать занятия, практическое, теоретическое, кому там, поэтому обращаем на это внимание. Чи відрізняється взагалі навчання чоловіків від жінок? Тому що з чоловіками можна серйозно поставити перед ними задачі, вони будуть виконувати. У дівчат, знаючи по собі, виникає дуже багато проблем. Ви знаєте, що у мужчин логіка правильна, а у жінки вона просто інтересна. Поэтому, звісно, треба особий підхід до жінок. Ну, потому что, да, они более эмоциональны, потому что, когда стрессовая ситуация, начинают уже слезки, глаз капать, бывает такое, надо успокоить, да, остановиться, просто поговорить, дать время, потом начинать снова эти занятия, да. Ну, бывает и такое в жизни, поэтому, конечно, с парнями работать проще, потом приходят уже некоторые подготовленные, да, уже, тем более, есть какие-то навыки практического вождения, поэтому им нужно меньше времени уделять, допустим, на первоначальное обучение. Ну, мы первые темы проходим на автодроме. Это единственная школа, в которой есть автодром. Первые занятия происходят на закрытой площадке. Да. Там и это устройство, ознакомление с автомобилем, ну и начальное обучение, маневрирование и так далее. Там парковка, габаритный дворик, восьмерка, тоннель. Ну, это все проходим на автодроме. Вот эти четыре темы проходят на закрытой площадке. Потом выезжаем на дорогу с небольшим движением транспорта, там три темы, и потом вливаемся в поток. А чи були у вас випадки, коли дівчина приходить на навчання вже з базовими знаннями і дійсно дивує вас своїми навичками? Да, є такі. Даже бувають такі, що лучше меня трогается, понимаете, девочки? Ничего себе! Да, с фуру любому, да. Меня просто радует сердце, не понимаете, если девушка себя чувствует уверенно, так это ж приятно, понимаете, она ж... Все ж таки, інколи водіями народжуються. Не, ну, правильно, водителями рождаются, бывает, рождаются, ну, понимаете, говорит, опыт продать нельзя, и можно просто поделиться. Поэтому мы стараемся с меру своих сил и возможностей передавать свой опыт водителям. А ось чи є можливість у дівчини, яка не має досвіду роботи за кермом, якщо вона боїться, в неї є якийсь страх, але вирости у справжнього водія і дійсно потім дати фору усім маститим водіям? Ви знаєте, програма обучення присмотрена всього лише 2 години вождіння. Ну, це 20 вождіння по 2 години часу. Ну, як кажуть, автошкола – це стартовий пакет. Угу. Тобто необхідно ще? Да, поповняти знання потрібно всю життя, тому що водителям, я кажу, що водичному мастерству нет предела, поэтому нужно учиться, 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 потому что на дороге нет мелочей, и дорога ошибок не прощает. Вы знаете, что правила дорожного движения написаны кровью, поэтому наглядный пример в Харькове недавно, трагический это случай, который... Ось щодо таких подій, як часто жінки та чоловіки у відсотковому значенні, на вашу думку, порушують правила дорожнього руху? Хто частіше, жінки чи чоловіки? Ви знаєте, по статистиці 20% ДТП відбувається просто о незнання або неуміння, а остальні 80% – це просто від лихачества, халатності, недисципліни водителя, розумієте? Поэтому, как говорили древние философы, самое основное чувство – это чувство меры, понимаете? Должно быть мера во всем.
Ну, если ее нет, тогда уже, понимаю, тогда уже приводит к трагическим последствиям. А ось дівчата кажуть, що вони дуже обережні, ось через свій стрес, через свої емоції, вони більше звертають на правила дорожнього руху і бояться їх порушувати. Чи правда це? Це правда, так. Да. Ну, тому що жінки більш відповідальні, розумієте? Жінка – це… у неї сім'я. Є сім'я, є якась відповідальність, є діти, тому… Жінка – берегиня. Берегиня, правильно, так. Да. Тому вони більш, так. Да. Не склонны к лихачеству, просто внимательны, они подумают, ну, может быть, они тормозят иногда, ну, не без этого, но это ж не все, понимаете. Есть женщины, которые им дают всю форму любому парню, поэтому вот тут уже зависит от человека, кому как дано. Ось про таку жінку зараз хочеться поговорити. Зараз зруйнуємо абсолютно усі міфи про жіноче водіння, що жінки не можуть бути за кермом. У нашому місті є жінка-інструктор, яка навчає людей водінню. Да. В нашей автошколе вот единственная женщина есть в городе, которая работает инструктором и подготовила более 200 водеев. Да. Ну, сейчас она временно в отпуске в декретном, поэтому опытная, да, доходчиво все это самое объясняла ученикам, все были довольны, поэтому она своим работой показала, что женщина-инструктор – это не нонсенс, это нормальное явление, поэтому… А ось Ольга, вона навчала тільки жінок чи ще чоловіків? Ну, є, звісно, і, ну, зараз реже попадаються. У нього десь, я говорив, 75% десь жінок, а ну, остальні – мужчини. Ну, буває таке, ну, допустим, 3%, які от не дано їм, розумієте? А ось як сприймали чоловіки учні свого інструктора жінку? Тому що у чоловіків все ж таки є деякий стереотип щодо жіночого водіння, а тут у них вчитель, педагог, який навчає, і жінка. Ну так, да. Це ви правильно сказали, що так. Да. Ну, хоча вона обучала не тільки жінку, але й ще і парней, да, нормально к ней відносились, і з розумінням, і з уваженням. Да. Тому тут нічого такого немає, це саме… Говорят, сверхъестественно, поэтому если она опытный инструктор, грамотно преподает, да, грамотно это доводит все доходчиво, поэтому, пожалуйста, еще, почему бы и нет. Що ж, хочеться ще у вас запитати, учні сприймали її як педагога, а ось щодо вас, колег, як ви сприймаєте жінку-інструктора, жінку-професіонала і взагалі ваше ставлення до жінки за кермом як уже професіонала? Чи дійсно можемо ми зруйнувати цей стереотип і сказати, дівчата можуть бути гарними водіями? Звісно, можуть бути. Я в цьому на 100% уверен, что могут быть. Ну, пусть говорят там, что женщина за рулем – это обезьяна зернатая, там, или женщина – это звезда, которая все видят, она никого не видит. Ну, это же неправильно, потому что, ну, я говорю, что все зависит от человека. Поэтому… Это все залишается лише жартами. Да, это жартами. Это женка за кермом – это нормально. Это… Дівчата, ось зараз дуже приємно від професіонала почути такі слова, що є у нас право бути за кермом. І напередодні Дня автомобіліста хотілося б від вас почути декілька слів привітання до ваших колег, а також для усіх водіїв нашого міста та області. Пользуюсь случаем, я хочу поздравить, всіх водителей професіональним праздником, пожелати їх ні гвоздя, ні жезла, ні дурака на дорозі. Хороших дорог, которых, кстати, нам не хватает, понимаете, да, чистого неба, успехов в труде, безаварийной работы, ну и здоровья, конечно. Дякуємо вам. И семейного благополучия. Приєднуємось до привітань, також з професійним святом вітаємо вас, уся наша творча група, ранкова програма «Новидень» та телеканал «Миколаїв» бажає вашому колективу дійсно гарних учнів і щоб усі водії, які будуть отримувати свідоцтво на водіння від вашої автошколи, дійсно були на професійному рівні.